проект. Top 500. Веде рейтинг та оцінює обчислювальну потужність 500 найпотужніших, нерозподілених, відомих суперкомп'ютерних систем. Проект, який було започатковано у 1993 році, оновлює список суперкомп'ютерів двічі на рік. В листопаді 2020 року японський суперкомп'ютер Фугаку. Фугаку. Знову був визнаний найшвидшим у світі. Він посів перше місце в чотирьох категоріях. Швидкість обчислень. Ефективність обчислювальних методів, що застосовуються в індустрії. Використання штучного інтелекту і аналіз великих даних.